Доброго ранку, шановні радіослухачі. В ефірі Лозівська радіокомпанія. На календарі перший день 2-го місяця літа. За народним календарем 1 липня вшановується пам'ять мучеників Леонтія, Іпатія і Федула. У давні часи 1 липня відзначався Ярилин день, день пекучого сонця. З цієї нагоди організовувались народні гуляння. Наші пращури в цей день спостерігали за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч буде дощ. У цей час відцвітає малина, починають квітнути лілії. Із року в рік в Україні влітку 1 липня прийнято відзначати професійне свято всіх архітекторів і любителів архітектурного мистецтва країни – День архітектури України. Статус офіційного свята України День архітектури набув у 95-му році. Він був заснований для того, щоб надати підтримку містобудівникам і архітекторам, їх творчим об'єднанням, робітникам місцевих організацій архітектури і містобудування, проєктним установам. Свої іменини сьогодні святкують Сергії, Віктори та Василі. У неділю 26 червня в селі Артільному Лозівського району відбулись позачергові вибори сільського голови. Балотувались на цю посаду троє претендентів. Дмитро Володимирович Сільман, тимчасово непрацюючий, Валентина Вікторівна Гук, заступник директора з навчально-виховної роботи дошкільного підрозділу Артільного навчально-виховного комплексу та секретар Артільної сільської ради Інна Володимирівна Марченко, яку ми і вітаємо із певною перемогою в цих виборчих перегонах. З 285 представників електорату, що взяли участь у виборах, 208 голосів віддано саме за кандидатуру Інни Володимирівни. На другому місці за кількістю голосів Валентина Вікторівна Гук. Відповідно, третій результат у Дмитра Володимировича Сільмана. Попередній сільський голова Тетяна Васильівна Муха перебувала на цій посаді жовтня 2015 року. Всеукраїнській спілці мисливців та рибалок виповнилось 95 років. Майже столітня діяльність спілки довела свою життєспроможність і право залишатися в перших рядах природокористувачів. Засновано Українську спілку мисливців і рибалок 10 липня 1921 року в місті Харкові за ініціативою існуючої в той час при наркоматі землеробства УРСР Центру Хоти. Першим головою спілки мисливців було обрано Віктора Григоровича Авері, видатного громадського діяча, вченого та журналіста. Спілка мисливців та рибалок у свій час видавала журнал «Охота і риболовство» і вирощувала собак на створеному розпліднику. За усі роки своєї роботи спілка українських мисливців і рибалок пройшла через низку реорганізацій. Важко було в роки голодомору. Мисливські угіддя в той час були спустошені. А у період з 1933 по 1946 рік спілки взагалі не існували. Її було ліквідовано у зв'язку з політичним мракобіссям. Але після Другої світової її діяльність було поновлено. Як пише історія, виникла потреба відродити авторитетну громадську організацію, яка утвердилась благородними справами у сфері охорони природи, але стала жертвою сталінських перегинів. Нелегко було організації мисливців та рибалок і в часи незалежності України, але щоб там не було, вона й до сьогодні працює, розвивається і взагалі від відкрита для усіх добросовісних мисливців. Зараз в Лозівському районі 623 члени спілки. І у суботу 25 червня їх вітали керівники Лозівського району та міста Лозова. Зустрічаючи 95-й ювілей, мисливцям є чим пишатися. Організація за багатьма показниками є лідером в області. Члени організації постійно приймають участь в усіх обласних змаганнях і, як правило, займають призові місця. Лозівщина на вихідних відзначила День молоді і День Конституції України. З нагоди цих свят на площі міського палацу культури були влаштовані торгівельні ряди, де можливо було смачно відзначити 20-річчя створення основного закону української держави. Також для гостей свята працювали різні виставки, багато людей зібрала молодь, яка танцювала в стилі брейк-данс. На головній сцені святковий настрій для невеликої публіки, яка не побоялась нещадної спеки, створювали народні колективи міського палацу культури та сільських будинків культури Лозівського району. Також на сцені відбувалося нагородження. З нагоди Дня Конституції керівництво Лозівського району і міста Лозова привітало лозівчан і нагородило за високі досягнення наших земляків. Такі нагороди були вручені начальнику фінуправління Ларисі Лукашенко, її нагороджено грамотою за підписом голови Харківської облдержадміністрації Ігора Райніна. Таку ж грамоту отримав і Надеждівський сільський голова Олександр
берегу Жва. Також з нагоди 20-ї річниці прийняття Конституції був нагороджений президент ПОСП «Гарант» Віталій Орлов, директор ПОСП «Прогрес» Валентина Кузьмівна Шульга, Новоіванівський сільський голова Вікторія Чернець і Анна Красноперова, депутат Лозівської районної ради, директор ТРК «Лозова». У сам День Конституції України керівники Лозівщини, представники установ та організацій, громадяни зібрались біля пам'ятника Тарасові Шевченку в Лозовій на урочистий мітинг, приурочений 20-й річниці Української Конституції. По завершенню мітингу до пам'ятника Кобзареві було покладено квіти. Далі усіх учасників святкового заходу відвезли до Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка, де були привітання від керівників Харківської облдержадміністрації та святкова програма. Гадаю, наступна інформація буде цікавою для сьогорічних випускників сільських навчальних закладів. Справа в тому, що у цьому році вони вже не можуть розраховувати на вступ до вищих навчальних закладів за підтримки відповідних квот, затверджених в різний час Кабміном України з підготовки фахівців для агропромислового комплексу і соціальної сфери сільської місцевості. За підписом прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана вийшла постанова Кабінету міністрів України, яка скасовує дію постанов щодо цього питання і визнає їх такими, що втратили чинність. Це перш за все постанова Кабінету міністрів України номер 1159 про підготовку фахівців для роботи в сільській місцевості, постанова Кабміну номер 1298 про доповнення пункту 5 порядку встановлення квоти підготовки фахівців для агропромислового комплексу і соціальної сфери сільської місцевості у вищих навчальних закладах та декілька інших. В них, зокрема, було сказано, щороку визначати потребу у фахівцях для агропромислового комплексу і соціальної сфери сільської місцевості та вносити до центральних органів виконавчої влади у сфері управління, яких є вищі навчальні заклади, пропозиції щодо формування обсягів державного замовлення на підготовку фахівців за напрямами і спеціальностями відповідних освітньо-кваліфікаційних рівнів та встановлення квоти підготовки фахівців із числа сільської молоді. Віднині діти, які отримали освіту у сільських навчальних закладах, вступатимуть до вишу на загальних підставах. Як не допустити пожеж у лісах? Щороку вогонь знищує та пошкоджує лісових масивів та торфовищ на значних площах з нанесенням великих збитків. Щорічно пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС України беруть участь у гасінні понад 1000 лісових та торф'яних пожеж, на які залучаються близько 6000 чоловік особового складу та 1500 одиниць пожежної та аварійно-рятувальної техніки. Аналіз пожеж останніх років свідчить, що у середньому майже кожна п'ята лісова пожежа ліквідовувала за участю пожежно-рятувальних підрозділів. Масові лісові пожежі можуть виникати в спеку та при посухах від удару блискавки, необережного поводження з вогнем, очищення поверхні землі випалюванням сухої трави та іншими причинами. Вони можуть стати причиною травмування людей та тварин, спалахів будівель в населених пунктах, дерев'яних мостів, дерев'яних стовпів, ліній електропередач та зв'язку, складів нафтопродуктів та інших матеріалів, що горять. У більшості випадків лісова пожежа виникає через необережність людей, непогашене вогнище, кинутий недопалок, тліючий патронний пиш, який впав на суху траву після пострілу тощо. Найбільш пожежонебезпечні ліси в кінці весни та на початку літа, коли на поверхні ґрунту багато торішнього листя, трави, хвої. В суху пору року і в пожежонебезпечних місцях слід бути особливо обережними при поводженні з вогнем. Очищати місце, призначене для вогнища, від сухої трави, листя, гілля та іншого лісового сміття. Не розкладати вогнище поблизу звисаючих крон дерев, в хвойних молодиках серед сухого очерету, не залишати вогнище без нагляду, не залишати місця відпочинку, не впевнившись, що вогнище загашено. При розкладанні вогнища треба намагатися, щоб з повітряного боку від багаття, тобто там, куди летять іскри, розташовувалась водойма, велика калюжа або була відкрита місцевість. При штормовому вітрі бажано з навітряного
боку вогнища захистити стійкою спорудою з жердин, вбитих в землю і вкритих плитами дерну. Категорично забороняється підпалювати ліс з метою подання порятунку. В суху погоду біля багаття завжди повинен бути черговий. Невеликі займання, які виникли в результаті викиду з вогнища жаринок, необхідно гасити негайно, заливаючи водою, засипаючи піском, землею, вкриваючи брезентом, затоптуючи взуттям, збиваючи мокрими ганчірками, віниками, в крайньому випадку одягом. Вбивати краще збоку за напрямком вогню, з невеликим притисканням після удару. Пам'ятайте, зупинити розповсюдження вогню значно легше, ніж загасити велику пожежу. А військова частина повітряних військ Збройних сил України А-3010 запрошує громадян району для проходження військової служби за контрактом. Перелік вакантних посад. Основні підрозділи. Радіолокаційне відділення П-18. Потрібен начальник станції, старший лейтенант, начальник радіолокаційної станції, старший сержант, начальник наземного запитувача, молодший сержант, начальник електросилових пристроїв, молодший сержант, старший оператор, молодший сержант та два водія-електрика, солдати. Радіолокаційній станції П-18 потрібні начальник станції, старший лейтенант, начальник обслуги, старший сержант, начальник наземного запитувача, молодший сержант, начальник електросилових пристроїв, молодший сержант, старший оператор, молодший сержант, два водії-електрики, солдати. Радіолокаційна станція СТ-68У. Потрібні начальник обслуги, старший сержант, водій-електрик, солдат. Підрозділам забезпечення зенітному кулеметному відділенні потрібен водій, номер обслуги, солдат. Відділенню матеріального забезпечення потрібні водій, солдат та солдат-кухар. Грошове забезпечення складає офіцери від 8 до 9 тисяч гривень, сержанти від 7,5 до 8,5 тисяч гривень, солдати від 6,5 до 7,5 тисяч гривень. Примітка. Громадяни, які не мають військової спеціальності, направляються для її отримання в учбовий заклад повітряних військ. Адреса військової частини. Вулиця Транспортна, 1, село Катеринівка Лозівського району Харківської області. Додаткову інформацію щодо проходження військової служби за контрактом можливо отримати безпосередньо у військовій частині А-3010 у робочі дні з 10 до 12 години, а також за телефонами 2-59-03-095-800-59-67-093-373-07-97-097-923-92-04. І до погоди. Сьогодні у Лозівському районі буде тепло, але трохи дощитиме. Синоптики обіцяють ясну погоду вже ближче до вечора. Температура повітря зранку сягатиме позначки плюс 25, вдень може прогрітися до плюс 31 градусу. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчику. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду, можливі пориви до 13 метрів на секунду. Субота обіцяє бути ясною, без опадів. Можлива невелика хмарність. Температура зранку обіцяє піднятися до 26 градусів. Градусів вище нуля, вдень прогріється до плюс 31. Вітер північно-східний 4 метри на секунду. Можливі пориви до 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчику. На неділю синоптики прогнозують невелику хмарність, опадів не передбачається. Зранку стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 26 градусів за Цельсієм, вдень до плюс 30. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчику. Вітер північно-східний 2-7 метрів на секунду. Ось такий прогноз на сьогодні та вихідні. На цьому наш випуск завершено. До виходу його готували Роман Деняк, Валентина Бодіна і Тамара Денисенко. До зустрічі в ефірі у понеділок.